Справжній професіонал та патріот. Таким згадують загиблого на фронті колегу-хірурга Артура Пономаря, медика 9-ї лікарні Запоріжжя. Він ніколи не просив для себе, а думав у першу чергу про інших, каже подруга дитинства та лікарка Вероніка Бондаренко. Коли ми відправили посилку, у посилці були берці. Він сказав, нащо мені ці берці, коли мені потрібно рятувати пацієнтів, тобто солдатів. Поки я їх зашнурую, я встигну надати допомогу, напевно, двом-трьом солдатам. Це була людина, знаєте, з гумором, дуже тонкої натури, дуже уважний. Коли він був на війні, я от йду, і настрій через війну, зрозуміло, не дуже. І от думаю, Артурчика не вистачає, зараз би якось пожартував. Лікарем-хірургом Артур Пономар працював понад 30 років, з них 25 – у поліклініці 9-ї лікарні Запоріжжя. Ми працювали разом, потім вирішили побратися. Прожили 17 років. У нас кожен рік проходять практику інтерни. І ті, хто були п'ятикурсники, вони на прийомі сиділи, вчилися робити у нього в хірургічному кабінеті. Він їх навчав, вони прислухалися. Вони хотіли бути на прийомі іменно з Артуром. Добра була людина. Рішення піти на військову службу ще 2014 року нікого не здивувало, каже однокурсниця та колега Олена Пригородова. Після повномасштабного вторгнення також без роздумів пішов до військкомату, розповідає вдова Олеся Пономар. Воював у медичній службі 92-го батальйону окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Евакуйовував поранених, надавав допомогу і цивільним. Артур Пономар був універсальним лікарем, каже колега Галина Летуновська. Артур був дуже правильним чоловіком. Артур був правильний, якщо можна використати саме таке визначення. Адже він був правильний в усьому. У ставленні до життя, до хворих, стосовно друзів. Загинув не тільки лікар, а й мій друг. В зоні бойових дій дуже багато невійськових, яким теж потрібна допомога. Навіть собаку лікував там поранену. У нього колись була дівчарка, ну, ще в молодості. Ну і там прибудилася. І він дуже переживав. Потім вона загинула, він дуже сумував. Вся наша студентська група, весь наш курс, він не є дружнім. Ми всі спілкуємось, і для всіх це величезна трагедія. Всі, як вони кажуть, ми не плакали, ми кричали від цієї болі. Артур Пономар загинув 8 січня поблизу Соледара внаслідок прямого влучання ворожої ракети у розташування медичної роти. Анна Червата, Владислав Кещук, Суспільне новини, Запоріжжя.